Вітаю! Я продовжую розбиратися з мозаїковими віконними менеджерами та знайомити вас з ними. Без PVM я згадав у відео про Awesome. Хто не бачив, подивіться. Без PVM стоїть на моєму робочому комп'ютері. З двома моніторами. З карточкою NVIDIA. Про цей комп'ютер я окремо запишу відео. Поки сконцентруємося на VM. Без PVM це дуже цікавий менеджер. По суті, його конфіг – це Bash Script. Без PVM – це лише програма, яка малює вікна. І це буквально так. Якщо ви просто встановите пакет без PVM та запустите систему, то після старту не побачите нічого. Ще й клавіатура не працюватиме. Правильне встановлення без PVM має такий вигляд. Sudo apt install без PVM sxhkd kitty eww або evv. Розберемось по порядку. З без PVM зрозуміло. SXHKD – це програма для роботи з гарячими клавішами. Без неї єдина клавіша, яка буде працювати, буде клавіша перезавантаження. Ну, ще в TTI-термінал можна буде зайти. Kitty – це емулятор терміналу. На місці Kitty може бути будь-який інший емулятор терміналу. Головне, щоб вам було зручно. EVV – це панель. В BSPVM немає своєї панелі. З ним підтягується Lemon Bar, але це настільки неявно, що я про це дізнався буквально в процесі підготовки відео. І то випадково. Про нього нічого сказати не можу. Тому як панель вирішив використовувати EVV. Ви ж можете використовувати Polybar або будь-яку іншу панель, яку можна прикрутити до мозаїкових менеджерів. Можете зовсім відмовитись від панелі. Після встановлення цих пакетів потрібно додати ось ці рядки в файл .xinitrc. Що я можу зазначити? Які мої враження від роботи? Спочатку за EVV панель. Вона трохи глючна. Можливо, це не панель, а кастомні скрипти такі. Я поставив top-bar by Seymonedits. Seymonedits. Якось так. Цю тему можна знайти на сторінці GitHub самої панелі. Почну з того, що я так і не розібрався, як зробити так, щоб вона запускалася при старті. Перша моя дія після включення – це перезавантажити BSPVM, так, щоб панель запустилася. Так, панель запускається. Але не при старті. Я й команду запуску панелі два рази прописував, нічого не допомагає. Ну, поки так. Далі. Я не знаю, як на цій панелі відображається мова. Може, автору такого і не треба, але мені було б добре мати таку. Вийшов із становища через встановлення XKB layout state. І викликом цією командою раз на секунду. Але цікаво подивитися на нормальну реалізацію, бо це якась милиця і викликати команду раз в секунду якось тупо. В мене є ідея написати скрипт, який буде спрацьовувати за натисканням клавіші перемикання, але це звучить як робота на 3-4 дні, тому навіть не пробував цього. Поки так. Також віджит перемикання робочого столу зникав. Це пов'язано з тим, що я використовую два монітори. Щоб цього не було, потрібно прописати монітори в конфігу BSPVM. Я цього не знав, тому довелося декілька тижнів постраждати. Хто теж працює за двома моніторами, майте це на увазі. Думаю, з одним екраном таких проблем не буде. Але я цього не зміг перевірити, бо EVV чогось не захотів стартувати на моєму ноутбуці з Debian Testing. Довелось експериментувати з Конкі. На Linux Mint цієї проблеми не було. Також віджит годинника працює трохи некоректно. Години оновлюються раз на годину, і це наче логічно, але вони не синхронізовані з хвилинами. Через це кілька хвилин ще буде відображатися стара година. Наприклад, після 11.59, якщо вірити годиннику, наступає 11.00, а ще через хвилину вже все стає на свої місця. В цілому ж це прикольна панель. Панель трохи заморочена в налаштуванні, але розібравшись на її основі, можна творити дива. Поки EVV мій фаворит. Тепер за BSPVM. Якщо почати з проблем, то це знову ж таки пов'язано з двома моніторами. Користування BSPVM саме випало на тестування різних відеокарт. І різні відеокарти мають різний пріоритет виводу. Поки я не знав однієї особливості налаштування, то тупо міняв кабелі VGA та HDMI для зміни пріоритету основного монітору. З декоративного в BSPVM, на відміну від i3, є гапси. Можливо, ще є якісь декоративні штуки, але я цьому не надав значення. Тепер детальніше про взаємодію. Типові налаштування гарячих клавіш можуть відрізнятися від моїх. Майте це на увазі. Комбінації можна подивитися у файлі .config sxhkd sxhkd rc.
або в USR, Share, Doc, BSPVM, Example. Там лежать приклади конфігу. До речі, конфіг sxhkd – це також скрипт. Якщо у вас щось не працюватиме, то передусім перевірте, чи конфіги мають право на виконання. Тепер про взаємодію. При відкритті нового вікна простір ділиться по більшій стороні, тобто вікна будуть відкриватися спіраллю. Також можна обрати сторону, де буде відкриватися програма. Робиться це за допомогою комбінації клавіш Win, Ctrl, H, J, K, L. Перемикання між вікнами реалізовано як в i3 та Sway, тобто по сторонах. Я користуюся клавішами Win для цього. Між робочими столами можна перемикатися комбінаціями клавіш Win плюс від 1 і до скільки у вас там столів. У мене 6, хоча можна встановити і більше. Для перемикання програм на інший стіл використовуються комбінації клавіш Win, Shift, цифра столу. А от для перемикання на інший монітор комбінації немає. Це тому, що сама робота з робочими столами реалізована трохи по-іншому, ніж в OSM. Для цього призначте потрібному монітору конкретний номер робочого столу. Ви можете декілька столів назначити на один монітор і декілька на інший. В мене на додатковому моніторі робочий стіл номер 1, на основному всі інші. Тобто для перекидання вікна на інший монітор я перекидаю програму на перший робочий стіл. До усвідомлення, як це працює, я в основному користувався для цього мишею. Все-таки за ПК працюю, а не за ноутбуком. Після миші в моєму житті знову стало менше. Просто перемикатися між програмами на різних моніторах можна звичайними комбінаціями для перемикання. А пам'ятаєте, у відео про OSM я казав про кілер-фічу цього віконного менеджера, а саме за теги. Що можна закріпити вікно на кількох тегах і цього немає в інших віконних менеджерах. Я в житті так ще не помилявся. Виявляється, в BSPVM теж є така механіка взаємодії. Для закріплення вікна потрібно натиснути комбінацію клавіш Win, Ctrl, Y, і вікно залишиться з вами на всіх робочих столах. Це трішки не те, що в OSM чи DVM, але служить тому ж завданню. Якщо ж ви не хочете випадково закрити програму, то можна закріпити її натисканням Win, Ctrl, X. Після цього програма не буде реагувати на команду закриття, і щоб закрити, знову треба буде натиснути ту ж саму комбінацію клавіш. Я якось не висвітлив це в огляді на OSM. Хто не бачив, зараз вилізе підказка. Виправляюсь тут, бо взаємодія з вікнами через мишу приблизно однакова. Для перетягування натисніть клавішу Win і тягніть вікно за будь-яке місце. Так я перетягував вікна з монітора на монітор, тому за гарячі клавіші якось і не задумувався. Для зміни розміру натисніть Win та тягніть вікно правою кнопкою миші. Пересувати вікна клавіатурою ж можна через комбінацію клавіш Win, Shift, H, G, K, L. А от зміну розміру тут трохи дивна через клавіатуру. Наприклад, у нас є два вікна. Для збільшення розміру вікна в якусь сторону, наприклад, праву, я натискаю Win, Alt, L. Розмір збільшується. Тепер я хочу трошки зменшити вікно. Інтуїтивно хочеться натиснути просто вліво, тобто H. Але так нічого не відбувається. Для цього додатково треба натиснути Shift і потім зменшувати розмір. Виходить, що для збільшення натискаємо Win плюс Alt, а для зменшення Win плюс Alt плюс Shift. І це наче й логічно, але не інтуїтивно. І на завершення закриття програми я повісив на WinQ. Якщо в OSM є повністю функціональна панель з меню, то тут немає нічого. Тому для запуску програм я використовую D-меню. Тим більше, що меню вимикання в мене реалізовано теж через нього. А зараз хочу зазначити роботу LibreOffice. Зараз це мій основний редактор тексту. В OSM чомусь він абсолютно не сприймається як вікно. Навіть перетягування мишею не працює, що приносило мені дискомфорт. В BSPVM таких проблем з LibreOffice помічено не було. І це одна із причин, чому я все-таки задумався перейти з OSM на щось інше. Якщо описати загальні враження, то скажу, що в цілому BSPVM мені сподобався. Він не в усьому інтуїтивний, але достатньо функціональний та простий в налаштуванні. Ще пак, два конфіга, які є просто баш-скриптами. Він трохи складніший в налаштуванні, ніж i3, але в рази простіший, ніж OSM. І це більше камінь в сторону OSM. На налаштування BSPVM я витратив значно менше часу і отримав такий же рівень зручності. Але однозначно його рекомендувати не можу. До нього треба все-таки звикнути.
Скажу так, хочете спробувати – спробуйте. Зайде, користуйтесь. Але казати, що ви прям обов'язково маєте його спробувати, не буду. Деякі його фішки не всім будуть до смаку. Після користування в мене нейтрально-позитивні емоції до цього віконного менеджеру. Користування не викликало в мене дискомфорту. Тим більше, після душного конфіга Awesome, налаштування без PWM, як свіжий вітерець на березі Дніпра влітку. Коли я хочу додати чи змінити якусь функцію, я просто додаю її одним рядком і все. Ніяких мануалів, ніяких заплутаних синтаксичних конструкцій, дужок чи чогось там такого. На робочому ПК точно продовжу ним користуватися. Я не розповідатиму детально, як налаштовувати BSPM, щоб не затягувати відео. Усі конфіги ви зможете знайти в спеціальному GitLab репозиторії. Посилання буде в описі. Якщо ця тема вам цікава, то проявіть активність під відео. Накидайте хоча б 100 вподобайок, і я побачу, що ця тема цікава, і почну працювати над відео про налаштування. Також нагадаю за свій Discord сервер. Там вже зібрались багатько гонорових парубків. Ми постійно обговорюємо якісь теми. Ще нагадаю про монобанку для тих, хто хоче підтримати мене фінансово. Наче все сказав. Залишилось лише поставити коментар, написати вподобайку та задонатити на ЗСУ. До нових зустрічей!